Дорогі дітки, підростки, молодь, сім'ї, бабушки, дєдушки, молодші, старші, там, де ви знаходитесь, може в кухні, може в залі, може в комнаті, але за цей час давайте всі разом, не постидаємося, може атмосфера якась наша, але всі разом скажемо «Слава Богу!». Псалом 32, 12 вірш. Блажен народ, у которого Господь єсть Бог. Блажен народ, у которого Господь єсть Бог. Добре отим людям. Саме лучше отим людям, які віддають свою владу, яку віддали своє послушання, які признають Господом той, що має владу, Богом. Оцей вірш, якщо взяти в наше життя повсякденне, різні люди мають Господом над собою різні речі. Над кимось гроші мають владу. Бог одного, Ісус Христос одного разу казав, що не можете служити двом господам. Не можете служити і Богові, і мамоні. Не можна служити Богові і грошам, не можна служити. Не можна служити спорту, не можна служити різним розвлеченням. Але блаженний той народ, у якого Господь є Бог. Блаженний той народ, який, як просинається самого ранку, звертається до того, який може помогти. Блажений той народ, який під час дня свого розуміє, що над ним є той Бог, який може берегти, який може допомагати во всьому, який може берегти і во всьому охороняти. Я хотів би сьогодні нашу увагу звернути на народ, якого Ісус, якого Бог виводив із Єгипту. Оцей народ Бог послав Моїсея. Бог послав Моїсея до нього, і Бог сказав йому, щоб він зробив ознаки. І дуже інтересно то, що перше чудо, одне із перших чуд, які Бог робив через Моїсея, було Моїсеєві сказано, як ти достиш. Верніше, Арон брав цей жезл Моїсея, і він брав цей жезл, і він його кидав на землю. І цей жезл, ця палка, вона перетворилася в змія. Але там були люди, там були мудреці, там були оці волхви єгипетські, які вони своїми чарами, вони якоюсь силою зробили те ж саме. Вони взяли свої ці жезли або палки, покидали, і вони теж зробилися зміями. Але написано, я хотів б нашу увагу звернути на те, що жезл Моїсея, або жезл той, що Арон кинув, він проглотив тих жезлів, оцих волхвів. Далі перше чудо, яке Бог робить, через своїх рабів перетворює воду в кров. І написано, що оці волхви, вони так само, вони пішли і вони могли зробити те саме. Вони теж могли взяти, я не знаю, де вони знайшли ту воду, але вони могли зробити так, щоб ця вода теж превратилася в кров. І потім жаби, слідуючи, як вони зробили так, щоб жаби були по всьому, оці волхви, вони також, оці єгипетські своїми чарами, вони також могли зробити, щоб оці жаби, вони були по всьому. Але на оцих жабах зупинилося, бо слідуючи оці мошки, які там були, написано, що вони також, оці волхви, оці мудреці єгипетські, вони хотіли зробити, і вони вже не могли. Вони дійшли до якоїсь відстані, до якогось моменту, і все. Вони приходять до фараона і каже, це є перст Божий, це є рука Божа, яка робить все, їхня сила ісчерпалася. Вони могли зробити дещо, але потім вони більше нічого не могли зробити. Я хотів би загострити наше внимання на те, що навіть оці безбожні люди,
Далі оці люди, які далеко від Бога, які йдуть проти Бога, вони мали якусь силу. Диявол, я собі так, я пам'ятаю в одному моменті в своєму житті взяв, що моя сила, вона от у того, вона дуже маленька. Я можу підняти там якусь вагу, можу щось переставити, можу щось зробити. Але ми всі знаємо по своїй силі, що ми можемо фізично зробити. Ми знаємо на основі Божого Слова, що диявол робив. Він робив великі дії, тільки Бог забирав свою охорону від Іова. Диявол мав власть робити багато чого. Він мав силу робити багато чого. Він був один із найвищих ангелів і має велику силу. Далі одного разу, коли він виводить Ісуса на гору, і він розказує трошки, хвастається про свою силу, що він має, що він може зробити. Але я хотів би нашу увагу звернути, що є той, який сильніший понад усе. Є той, який має силу набагато більше, як ми, і теж набагато більше, як має диявол. Я хотів би нашу увагу звернути на того, який виводив свої народи, який робив великі чудеса, який відмінював ці всі закони природи. Я хотів би нашу увагу звернути на того, хто воскрешав больних, хто ісцеляв прокажених, хто піднімав хворих від народження. На того особисто я хотів би звернути нашу увагу сьогодні. Тому що ми бачимо ці три категорії. Якщо ми просто самі за собою будемо стояти, своєю силою диявол, він сильніший за нас. Диявол, він має більше сили за нас, але є той, хто має більше сили, як диявол. І якщо ми будемо його признавати Господом, якщо ми будемо давати йому авторитет над нашим життям, якщо ми будемо дарувати йому свою волю і підкоратися його, тоді хто сильніший? Вопрос до кожного із нас, хто живе в нас сьогодні? Біблія дуже просто говорить, що чиї діла ми робимо, того ми і люди, того ми і послідники, той є наш батько. І вопрос до кожного із нас, чиї діла ми сьогодні робимо? Фараон в цей момент, я хотів би зачитати, записано Ісход, 5 глава, 2 вірш. Він сказав такі слова. Но фараон сказав, «Кто такой Господь, чтоб я послушался голоса Его и отпустил Израиль? Я не знаю Господа, и Израиля не отпущу». Дуже часто у цьому світі люди говорять таку фразу, «Хто він такий? Хто ти є такий?» Дуже часто, якщо людина себе бачить вищою, вона може до меншої людини сказати, «А ти мені хто такий, що говориш мені, що робити?» Подібні слова фараон каже, «Хто мені є такий Бог?» І я хотів би, щоб ми кожен собі цей вопрос задали. «Хто мені є такий Бог? Хто він такий мені є на роботі, удома?» От в сьогоднішній день така дуже цікава ситуація, атмосфера. Кожен із нас може дати собі оцінку. От зараз такий момент настав, що не дуже хтось наблюдає за нами. Служителя не дивляться, хто приходить на собрання, хто не приходить. Батьки не питають, чи ти був на собранні, чи не був. Зараз зібрання закриті. Зараз кожен у цій молодій сім'ї, молодь, по своїх домах. І кожен може і спитати себе, от як я оцими днями, наскільки я читав Слово Боже, наскільки я зближався з Богом, яке моє життя. Здається, ми часто молилися, Боже, дай нам більше времени. А от більше времени нам даровано сьогодні, куди ми його пускаємо, щоб, може, догнати свої речі вдома. Щоб, може, чимось десь, там, де може підігнати, може, дивлячись наперед, скористуватися цим временем, да? Але Слово Боже, яке місце Бог займає для нас, як фараон казав, хто мені є такий Бог? Хто для нас є такий Бог? Чи він являється і в сьогоднішній час для нас Господом? Бачите, якщо є Господь,
значить, є ті, які слуги, які служать. Якщо є Пан, є ті, які служать Йому. Чи ми є дійсно ті, що служимо? Як ми служимо? Всі ті, що співають, що Бог дав хороші голоса. От сьогодні час нам подумати, задуматися. От всі ті пісні, які ми співали, чи це було більше тільки в зібранні, чи це було більше в підготовках, чи був такий час також, як ми просто вдома брали ту гітару, сідали за кладбище і просто співали, не для того, що ми перед кимсь будемо співати, але співаємо для того, що в нас є хвала в серці для Бога. Всі ті, які читали, читають проповідники, чи ми просто готовилися, читали із-за того, що будемо проповідувати, чи із-за того, що в нас є любов до Слова Божого, і тому ми читаємо. Дорогі брати і сестри, я хотів, щоб ми скористувалися оцим часом, щоб зблизитися з Богом. Дорогі діти, підростки, молодь, давайте скористуємося цим часом, щоб більше углубитися в Слово Боже. Воно нам дарує спасіння, воно нам дарує мудрість, воно нам дарує силу. Одного разу Ісус проповідував, і Він говорив такі речі, які для багатьох були незрозумілі. Він говорив, що каже, я є хліб. Хто буде вкушати цей хліб, хто буде пити кров, той дійсно буде моїми учениками. Я хочу, щоб ви послухали, що трапилося тоді. Іоанна 6 глава і 66 вірша. З того времени многі із учеников Его отошли от Него и уже не ходили с Ним. Тогда Иисус сказал 12, не хотите ли и вы отойти? Симон Петр отвечал Ему, Господи, кому нам идти? Ты имеешь глаголы вечной жизни, и мы уверовали и познали, что Ты Христос, Сын Бога Живого. Ми бачимо в цьому місці багато Ісус учеників мав одного часу. Але як Він говорив про ці речі, що слідуйте за мною, робіть те, що я, живіть те, як я, нехай моє тіло, нехай моя кров, нехай вона буде для вас силою. Оці багато людей з цих слухали, і навіть вище чуть було звершено так, що там сказано, що «какі странні слова». Вони слухали ці слова, і багато із них написано, що вони підходили від Ісуса. Ісус звертається до своїх учеників і каже, може ви теж хочете йти? Але один із учеників сказав такі слова, каже, до кого нам йти? В тебе є ці глаголи, ці слова вічного життя. Дорогі брати і сестра, нікуди ти не втічеш, нікуди я не втічу. Ми бачимо, як нам ця подія відкрила очі, що почти моментально по всьому світі це трапилося. У нас є тільки один вибір. У нас є тільки одне місце, куди ми можемо втікти. Це в присутність нашого Бога. Це під руку нашого Бога. Написано, смиріться під крепкою руку Божу, і Он возвісить вас в своє время. Якщо ми будемо, як одна церква, як один народ, всі стремиться, щоб війти під ту Богу, то я знаю, що Бог буде нас зближувати, Бог буде нас піднімати, Бог буде нам дарувати силу. Перше, як оця подія трапилася, перший раз, як я почув чомусь, саме перше місце, яке прийшло в моє серце, це тоді, як один із апостолів, він взяв оцю змію і вона вкусила його, і ці всі люди чекають, коли ж то він помре. От просто люди сидять і дивляться, і думають, от коли він впаде і помре. Але він просто взяв цю змію, вкинув цей огонь, і далі почав робити, що він робить. Це є наш Бог. Це є той Бог, про якого ми проповідуємо. Він є готовий, щоб допомагати нам. Він готовий, щоб підтримувати нас в будь-яких моментах. Оця подія, вона просто, як то нам просто дзвонок, щоб ми чуть-чуть пробудилися. Ми не знаємо, що буде попереді нас. Ми не знаємо, що пристоїть перед нами. Слава Богу, що ми ще можемо разом з сім'ями бути. Слава Богу, що ще магазини не закриті, що ще є продукти, що ми можемо. Але що буде тоді, якщо щось хуже настане?
Тоді, як дійсно нам буде треба, чи буде нас тоді дерзновіння, щоб сказати: «Господи, ми тобі служили, ми ходили за тобою, тепер наше закінчилось, нехай твоє робиться». Дорогі слухачі, дорогі присутні, ті, що сидять там, в своїх домах, нехай це слово буде закарбоване в нашому серці, що я є ніхто, Бог є понад усе. І якщо ми будемо близько з Богом, якщо ми будемо служити Йому, якщо ми будемо стремитися ближче і ближче підходити до Нього, то Він буде охороняти нас, Він буде оберігати нас, і Його рука буде над нами. Нехай Йому за все буде слава. Амінь.